Інформаційна служба новин 9 каналу повертається до роботи. На початку підбиваємо підсумки 4 вихідних. Другий рік поспіль країна святкувала Великдень в режимі протиепідемічних обмежень. І якщо у 2020 році через пандемію коронавірусу Паски святили онлайн, то вже цього року храмам дозволили відчинити двері для богослужінь, але святкові кошики освячували на вулиці. Загалом все відбувалося за звичайними традиціями, додали хіба що маски і санітайзери. А з дистанцією часом не складалося, надто багато вірян прийшли на службу і освячення. Христос воскрес! Истина воскрес! Христос воскрес! Истина воскрес! Христос воскрес! Истина воскрес! Просимо людей, щоб оберігали один одного, і в першу чергу просимо Бога, щоб Господь благословляв здоров'я. І ми віримо, тому що сама Пасха Христова – це перемога. Господь переміг смерть, Господь подолав гріх, Господь воскресінням своїм дарував людині життя. І ми віримо, що наша молитва, наша віра і, в першу чергу, милосердя Боже допоможе і перемогти всілякі негаразди, які трапляються в нашому житті. Все хорошо, посвятили, все отлично. Слава Богу, пустили в этом году святі. Кожний год, ну, в прошлом году тільки не пустили, а так все. Спасибо, що розрішили. Не побоялися, відбулось все чудово. Класичний набір – кагор, яйця, пасочку, яку спекла сама. Ну і, звичайно, ковбаска да сир. Воистину воскресе! Воистину воскресе! Ну, это великое свято для души, для тела, для православия. Ну, самый православный праздник самый такой на первом месте стоит. Поэтому душа радуется, и что мы, у нас есть надежда на лучшее, чтобы, как говорится, ошибки исправить. Задуматися, от і жити в мірі. До святкування Великодня у Дніпрі і області долучилися майже 80 тисяч вірян. Богослужіння пройшли у 800 храмах і церквах. За порядком під час святкувань спостерігали понад 2 тисячі правоохоронців. Серед основних порушень, повідомляють в обласному управлінні Національної поліції, відсутність захисних масок. За цими фактами тривають перевірки.